12 разів бойовики відкривали вогонь по опорних пунктах села Том напередодні. На Донецькому напрямку ворог постійно вів провокативний вогонь. Внаслідок протистояння один захисник був поранений неподалік селища Шуми. Вдень і вночі бойовики обстрілювали позиції поблизу Авдіївки. Неспокійно було і на інших напрямках. Докладніше в матеріалі моїх колег. Укріплення під Павлополем біля пункту пропуску «Харчовик». З початком сезону дощів і туманів про себе дає знати близькість Азовського моря. Характер бойових дій на цих позиціях змінився. Бойовики стали частіше використовувати тактику тривожного вогню. На руку йде їм, коли гроза, туман, дощі. Звук розсіюється і важко тоді зрозуміти, звідки йде постріл. Б'ють вони неприцільно. Роблять один-два, максимум три постріли, і ховаються. Біля позиції нерозірвані боєприпаси бойовиків. До противника звідси рукою подати. Іноді стрілянина зав'язується на дуже короткі дистанції. По прямій 850 метрів, а направо 100 метрів. Це відразу за дорогою, там посадка їхня, справа від нас. Тобто доволі близько. Стрілкове було, кулемет, гранатомети і пару мін прилетіло, так, в принципі, нормально. Бійці Валерій і Андрій – батько і син. Валерія мобілізували ще 2014-го. Через 2 роки його син теж пішов на фронт. Сюди ж. Чоловіки кажуть, разом служити легше. Відмовляв, звісно, бо я знаю, що це таке, тому відмовляв. Його руки зараз не треба, треба бачити, я читаю так. Ну так, що хотілося попробувати, що воно таке ще мій дійсь. Коли тато біля мене, я чувствую, що в мене є підтримка десь. Все таки рідна людина, і так і додому, в принципі, не так тягне. Повертатися до цивільного життя батько і син планують уже після перемоги. Руслан Сміщук, Вадим Ревун і Євген Малярчук. Новини, телеканал Інтер.